Острозька академія вже у 14-те вітає учасників всеукраїнського фестивалю конкурсу «Учитель року предметів духовно-морального спрямування». Тема цьогорічного фестивалю – «Слово про слово». Відкриття заходу відбулося у студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького. І Україна в Європу має принести якраз не принести, а повернути для Європи християнські цінності. Ми все більше і більше зараз спостерігаємо, як вчені всього світу б'ють на сполох, тому що якщо в кіберкультуру сучасну не вплисти християнську етику, християнську мораль, просто людство приречене на те, що воно буде семимильними кроками йти у прірву. Учасники конкурсу, вчителі та вихователі дошкільних закладів складали тест на знання Святого Письма, презентували фрагмент уроку та висловлювали думки щодо відомих біблійних віршів. Про важливість предметів духовно-морального спрямування у школах організатор заходу, настоятель храму Василь Жуковський, каже. І діти називають предмети духовно-морального спрямування або одними з найважливіших, або самими важливими в школі. Поряд з предметами духовно-морального спрямування вони ще називають там українську мову, математику, історію і християнську етику. Для дітей це дуже важливо. Чому? Тому що сьогодні в нас великий брак цінностей. Люди не знають, яким чином жити, які цінності вибирати, що для них важливо. У фестивалі взяли участь представники 10 областей України. Учасники заходу отримали сертифікати та нагороди. Леся Касіяненко, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.